Яким видався 2020-й? Що було зроблено? На ці питання сьогодні відповідали в Київській облдержадміністрації, де відбулося засідання колегії. Відтак, присутні підбили підсумки роботи в минулому році, а також визначилися з напрямками діяльності на 2021-й. Детальніше розкажемо в наступному матеріалі. Сьогодні у сесійній залі Київської ОДА звітують держслужбовці. Наразі Київщина займає перше місце за обсягом введеного в експлуатацію житла, третє за розміром середньомісячної заробітної плати, четверте за капітальними інвестиціями. Під час колегії також піднімалися питання стосовно найрізноманітніших сфер розвитку Київщини. Серед них були й проблеми інфраструктури, власне, з якими голови ОТГ зверталися до очільника КОДА. Територія нашої громади близько 60 кілометрів від однієї точки до іншої. Стан доріг кричущий. Проїхати людям ще через місяць взагалі неможливо добратися навіть до центральної садиби. Голова Київської облдержадміністрації запевнив, наразі на фінальній стадії підписання угода із Державним банком на 700 мільйонів гривень додаткового кредиту, що піде на капітальний ремонт доріг обласного значення. Ще одна особливість буде в цьому році. Ми не будемо і не гонимося там за певним кілометражом. Ми робимо серйозні дороги, які стояли в нас, тим більше, коли ми говоримо за кредитні кошти. Це дороги, які повинні стояти на багато років. Тобто це не латання, а це будівництво нової дороги, які будуть стояти, які не будуть уходити з кожним роком снігу. Гарячою темою для обговорень стала боротьба із коронавірусом. Держслужбовці повідомили про переповнені лікарні у Білій Церкві та Ірпіні. Така надзвичайна ситуація – результат відмови деяких населених пунктів приймати до себе хворих на COVID-19. Так, вони сьогодні заповнені на 98%. Але коли привозять людей тяжких з інших громад, сьогодні більше 15% в наших лікарнях людей з інших громад. Наші лікарі приймають і не відмовляють. Але ми не безмежні. Коли визначена лікарня під ковід, вона визначена. Більше того скажу, туди виділялися кошти, ця лікарня обладнувалася. І киснем, і ліжка були підготовлені. Ставити питання, що ми не хочемо везти в інший район, такого питання не буде в нас в області. Стосовно вакцинації поставили наступну задачу – робити не менше 900 щеплень від COVID-19 на день. На колегії також зачепили трагічну тему самогубств серед підлітків. Начальник головного управління Національної поліції у Київській області розказав про нові проекти щодо зміцнення безпеки. Він також повідомив, нещодавно охоронним органам вдалося викрити одну із груп, що доводили людей до самогубства. Похвалитись досягненнями за минулий рік змогли у інвестиційній сфері. Фахівці розповіли, що у 2020-му до нашого регіону було залучено 300 мільйонів євро інвестицій. Гроші пішли у автовиробництво та логістичну компанію Бориспільського району. А ще у Яготин – на крохмальний завод. Наприкінці колегії Василь Володін подякував учасникам за роботу та окреслив напрямки для подальшої співпраці. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини.